Чи то вечірка страшна, чи то з проводкою щось не те. Не варто шукати простих відповідей, коли запросив у гості незвичайного друга. Невгамовного, потойбічного клоуна. Тоні був звичайним некмітливим хлопцем до одного дня. Любив чай та книжку почитати. Поки одного разу його на день народження не запросив Джиммі. Тоді все і почалося. Все було цілком звичайно. Вибір вбрання для вечірки. Тоні ніяк не міг визначитися з образом. Нудні кофти, набридливий піджак. Як раптом з'явилася ця дивна коробка. Буквально з нізвідки. Але для Тоні немає заборон. Особливо, коли коробка сама зайшла в гості. А ну, що це тут? Тоні приміряв рукавички, але потім увесь костюм якось сам вдягнувся, немов за помахом чарівної палички. Який він запилений і старий. Від цього жабо все свербить. Краще випрати його для початку. Що? Не знімається? Ох, Тоні, там було написано не чіпати. Або як тепер тебе краще називати? Пане Тоні Вайс? Тепер ти вже точно будеш найпомітнішим гостем на вечірці. Джиммі буде нестямно щасливий. До речі, як там справи в нашого іменинника? Підготовка святкових ковпаків йде повним ходом. Так, Джиммі? А ось і найкращий друг телефонує. Напевно, щоби привітати. Голос якийсь дивний. Невже Тоні захворів? Ні, швидше за все вирішив пожартувати. Бідолаха Тоні Вайс. Найкращий друг зовсім не злякався? Нічого. Перший день мало в кого виходить бути переконливим. А ось Джиммі це повеселило. Вперед на вечірку! Веселощі в самому розпалі. Ще хтось прийшов. Швидше, Джиме, біжи відчиняй. Нікого? Не дуже кумедно. А це ще хто? Хлопці, ви клоуна замовляли? Ні, схоже, ви точно до цього не причетні. Це ж Тоні. Джим радий бачити свого найкращого друга. Незважаючи на те, що сьогодні він трохи дивний. Джек із гуртка Мініо підготував сюрприз. У нього чудово виходить. Ось тільки Тоні та його новому амплуа це не подобається. На вечірці може бути лише один клоун. Тим більше пантоміма в Тоні Вайза в крові. Ого, схоже, намічається битва мімів. Не проходьте повз. Джек починає з класичної невидимої стіни. З двох стін. Але що це? Невидима петарда від Джека? Цей цирк час завершувати. Вирушаю невидиму кімнату Джеку. І подумай про свою поведінку. Ого, схоже, хлопці на вечірці не знали, що Тоні ще й фокусник. Схоже, тепер ясно, хто найкращий мім у школі. Так тримати, Тоні Вайзе. Ти порадував усіх. Єдиний клоун на вечірці теж приніс подарунок. А щоб підкреслити його важливість, позбавився конкуренції. Джим у передчутті і покликав усіх. Який стильний дощовик. Друзі, щоправда, не поділяють його радості. Заздрять, напевно. А ось і Тоні. Схоже, це його подарунок. Джиммі він дуже сподобався. Ти прекрасний друг, Тоні. Який він апетитний у цьому дощовику. Який чудовий момент. Але, схоже, у Джиммі є справи. Не гнівайся, Тоні Вайзе. Тоні Вайз – природжений пустун. Він, напевно, може скоїти гвалт на святі. Всі гості налякані до смерті. Навіть Джим. Такий успіх можна відсвяткувати підпискою. Але, здається, Тоні Вайз замріявся, сидячи під диваном. Джим не наляканий. Навпаки. Він радий повідомити Тоні, що настав час для гри в хованки. Джим шукатиме. А ось Тоні Вайзу було б непогано краще сховатися. Тим більше, що відлік уже йде. Сховатися за столом – надто проста витівка. А за шафою вже зайнято. Схоже, в Тоні Вайза народився блискучий план – перетворитися на Ніка. Тоні сховався, Джим не винен.
Схоже, план працює. Іменинник нічого не підозрює. Навіть за порадою звернувся. Але псевдонік не дав відповіді, де Тоні. Доведеться вистежити його за доказами. Ха, клоунські черевики не так легко сховати. Але це був прийом. Тоні Вайс підкрадається до Джима. Ха, тепер ти шукаєш Тоні Вайзе. Ну чому я не можу налякати Джима? Наодинці в темній кімнаті. Ось чудовий момент. У Джима немає жодного шансу. Подивіться, він уже наляканий. Тоні Вайс передчуває тріумф. Джиммі нажаханий. Це жахливо. Справді, жахливий прищ. Тепер Тоні Вайс наляканий. Мало хто знає, але клоуни використовують стільки гриму, щоб не було видно прищів. Але з Джима досить паніки. Настав час повернутися до гостей. Тоні Вайс уже стільки разів провалив переляк, що ось збожеволіє. Знову! Гості вже звикли до зловісного клоуна. Проте Джиммі щось помітив. Там, далеко за дверима, щось тягне до себе. Схоже, Тоні Вайс має ще один подарунок для Джима. Іменний паперовий кораблик. Ти будеш пливти, Джиммі. Ти будеш пливти. Тоні Вайс заманив Джима до сусідньої кімнати. І, схоже, Джиммі зачарований корабликом. Він просить друга навчити його робити такі самі кораблики. Пройди світ, Тоні Вайс погоджується навчити його основам орігамі. Напевно, клоун сподівається спочатку приспати пильність жертви. Це останнє, чому ти навчишся, Джим. Друзі переживають за іменинника. Але, схоже, все гаразд і для хвилювання немає причин. А в Джимі перші успіхи в паперових виробах. Він такий вдячний Тоні Вайсу, що назве кораблик на його честь. Знову все не за планом, демоне. Важко з'їсти свого друга, так? Для демонічного клоуна немає більшої радості, ніж повзати вивертом на виборіт. Хоч гості налякані, Джим оцінив гнучкість свого друга. Час твістера. Приголомшлива гнучкість Тоні Вайса надає грі величезного куражу. Ось і час твого ходу, клоуне. Що? Схоже, ти не такий пластичний, так? Тоні Вайс програв. Після твістера саме час для знищення піньяти. У ролі піньяти сьогодні виступає воістину зловісний монстр Білл Шифр. Схоже, Тоні Вайс вирішив піти на крайнощі і захопити Джима зненацька. Упс, не вийшло. Проте Джиму подобається зміна зброї. Так, із цією палицею справа пішла зовсім інакше. Тоні Вайс знову врятував вечірку зовсім випадково. Старайся краще, невдахо. Тоні Вайс практично склав руки. Нічого в нього не виходить. Залишається тільки крутити кулі. Джим не наважується відволікати друга від важливих справ. Тим більше, що напруга на вечірці без Тоні Вайса зникла зовсім. Мати рідна, на вечірці нещасний випадок? Зойки гостей привернули увагу Тоні Вайса. Але ж він не встиг нічого зробити. Ну, що там відбувається? Нарешті солодкий-солодкий Джиммі потрапить прямо до лап Тоні Вайса. Смакота нарешті дістанеться клоуну. Ховай свою серветку, Тоні Вайсе. Тебе обдурили. Все, що може клоун, смішити народ. Схоже, в тебе так нічого і не вийде, монстре. Майстерний пранк, Джиммі. Нік залишився єдиним, хто боїться Томмі. А ось інші гості, здається, вже вважають його серцем вечірки. Навіть готові зробити з ним селфі. Клоун зовсім випадково став трендом. Керолейн навіть приміряла на себе маску клоуна. Який жах. Не личить монстру бути таким милим. З такими темпами всі тебе перестануть боятися. Ти не монстр, ти розчарування. Настав час для ще однієї гри. Схоже, друзі грають у Еліас і намагаються пояснити Тоні Вайсу його картку. Завдання не з простих. Як пояснити клоуну, що він клоун? Просто трохи інший.
дивися, Томі Вайзе. Схоже, ти Рональд Макдональд. Незадоволений, що тобі попався брат по цеху. Схоже, це стало останньою краплею для монстра. Нещасний Томі Вайз знову усамітнився. Провал на провалі. Що ж не так? Можливо, справа в гримі? Так, потрібно терміново привести себе в порядок. Трохи виправимо ось тут і ось тут. Своїм макіяжем ти можеш тільки насмішити народ, Томі Вайзе. Хоча божевільні звички все ще жахають гостей. Але не Джима. Він задоволений твоїми витівками. Іди веселись, клоуне. Негоже сидіти самому. Друзі насолоджуються тортом. Всім по шматочку, навіть клоуну. Ну і замазура. Зараз Джим очистить друга від бруду. Отак. Ого, яка інтенсивність. Так сильно старався, що стер весь грим. Схоже, Тоні не зрозумів, що сталося і як він тут опинився. Начебто тільки недавно відкривав якусь коробку вдома, а вже тут, у колі друзів. Тоні збентежений. Наступного разу, якщо написано «не чіпати», не чіпай. Джек? А з яким монстром хотів би потоваришувати ти? Обов'язково розкажи нам у коментарях. Не забудь підписатися і поставити вподобайку, щоб стежити за пригодами улюблених героїв.